І так, сьогодні я вам покажу, як зробити круту вологу палітру. Для цього нам знадобиться просто ось така металева якась штучка, або ж підійде навіть пластмасова. У мене металева від дитячого крему, і я її відкриваю. І ось бачите, як вона виглядає всередині. Цієї палітри вже рік, і акріл не сохне. Тому дивіться далі, як я її зроблю. Що я зробила першим ділом? Я її просто очистила. Дивіться, акріл можна наливати і сюди, і сюди. Сюди я використовувала більш такі відтінки типу бежа, щось таке, а сюди вже більш основні. І також це використовую як палітру, а не тільки як зберігання. І так, найперший колір, який ми будемо додавати в нашу палітру, звичайно, білий. Його я буду додавати найбільше. Ось так. Також враховуйте, що він ще ось тут буде розтікатися. Наступний колір я додам жовтий. Зараз трішечки переверну. І жовтого також я додаю доволі багато. Якщо він навіть почне змішуватись між собою, то взагалі нічого страшного, тому що у вас буде ідеально білий, потім суміш білого-жовтого і підемо ось так по кругу. Далі, який я колір хочу додати, це чорний. І чорний я добавлю ось на цю сторону. Пояснюю чому, тому що найчастіше ми ще змішуємо білий з чорним. І його бажано, ой, ось так вистачить з головою. Далі, до блакитного ми додаємо, до жовтого ми додаємо блакитний. Його теж можна доволі багатенько. І вони будуть змішуватись між собою вже в зелений вам колір. Також, дивіться, ось тут я добавлю капельку червоного. Просто капелюшечку, ось тут біля чорного, ось така капелька червоного. Також можна залишити все так, це основні базові кольори, але я продовжу далі, тому що в мене ще є повноцінний зелений і коричневий. Зелений використовувати зараз не буду, але коричневий зроблю, тому що його доволі інколи важко добувати. І ось такий. Так, насправді вам на відео не буде не сильно зрозуміло, де чорний, де коричневий, але за такою системою додаю. Підсумки. Дивіться, білого в нас на палітрі найбільше, тому що він найходовіший такий відтінок. Далі, після білого йде в нас жовтий, також велика така кількість достатньо. Після жовтого в нас йде блакитний, тому що змішуючи блакитний із жовтим, ми отримуємо зелений, тому його зараз тут немає. Далі в мене коричневий, червоний в такому маленькому обсязі. І біля білого ще чорний, тому що часто використовуємо сірий. І ось така моя волога палітра виходить. Також дивіться на оцю кришечку іншу. Ми можемо додати інші відтінки, типу бежа, які ми використовуємо в портретах.